У стінах Академії музики імені Глінки важлива подія, до якої студенти готувалися більше ніж півтора року, а саме прем'єра опери за казкою братів Грим «Гензель та Гретель». Це виключно студентська постановка, в ній беруть участь студенти старших курсів консерваторії. Серед них Карина. Вона виконує роль хлопчика Гензеля. Він, за словами вокалістки, життєрадісний і попри всі труднощі намагається підтримувати свою сестру Гретель. На перший погляд вона здається дитячою, але музика зовсім не дитяча, вона навіть філософська. І сам сюжет, він акцентує увагу на багатьох проблемах – голоду того ж самого, жорстокості батьків та самотності самих дітей. Так, цю оперу за текстами казки написав видатний, втім маловідомий німецький композитор Енгельберт Хумпердінг на початку ХХ століття. Його твори взагалі дуже рідко хто виконує, кажуть студенти, а ця постановка – спроба їх популяризувати. Її, до речі, ще ніколи не давали на території України, тому це можна назвати прем'єрою всеукраїнського масштабу. Це дуже складна опера для виконання. Вона потребує багато сил від виконавців. Також від постановників, тому що увесь час ми вирішуємо якісь проблеми, як це робити так, щоб глядач зрозумів усе, що відбувається на сцені. Карантин також додав перешкод постановникам. Їм довелося постійно змінювати місця репетиції, розклад, склад артистів і навіть режисера. Спочатку цю оперу ставила Мар'яна Цвітінська. До того, як переїхати у Львів, вона була артисткою Дніпропетровського оперного театру. Закінчувати виставу довелося її колезі та за сумісництвом викладачеві у консерваторії Вадиму Бабенко. Каже, це було складно, адже треба не лише зрозуміти, а й зберегти усе те, що вже є в цій опері. Крім того, часу залишалося небагато. Багато лише 2 місяці, бо спектакль є наче дипломною роботою випускників академії. Зазвичай студенти грайливі лише поза сценою. На сцені зазвичай їм дуже важко розкритися і видати емоції. Тому ми над цим працювали. По-перше, оперна студія все ж таки виконує роль навчального процесу, тому, по-перше, це повинно бути корисно і цікаво студентам. І якщо це буде корисно і цікаво студентам, то це буде і корисно, і цікаво, це буде і цікаво глядачу. Ми дуже раді, що саме в такий важкий час, коли у нас за вікнами пандемія, ми можемо представити мистецтво глядачам. Так збіглося. Актори, що грають брата і сестру, в житті товаришують, тому дуже добре розуміють одне одного на сцені. Сестру Гензеля грає Ангеліна. Каже, її роль – це майже вона сама. Вона дуже яскрава, вона дуже емоційна, вона швидко приймає якісь рішення. І взагалі дитина, на мене теж коли дивляться, кажуть, дитина, напевно, я вже доросла дитина, просто роста не сильно високого. Як кажуть, 1,50 метра з кепкою. Тому мені дуже легко далася ця роль. Я себе дуже комфортно відчуваю. А от для Дар'ї роль матері Гензеля і Гретель Гертруди виявилася не такою простою. Каже, це психологічно важко, адже її героїня не проживає своє життя, а думає лише про те, як нагодувати дітей. Вона любить і своїх дітей, і свого чоловіка, але це велика проблема для неї показати цю любов. Тому що увесь час, знаходячись в стресі, я вважаю, що всі розуміють це, ми не можемо дарувати свою любов комусь іншому. Олександр в долі свого персонажа, Петра, батька головних героїв, бачає паралель із буднями українських чоловіків, які також багато працюють, щось вигадують, аби забезпечити свою родину. Його вокальна партія технічно дуже важка, проте набагато складніше було саме перевтілитися в свого героя, каже студент, відчути цей образ як себе. Він мені прийшов, можна сказати, десь близько півроку тому. Я вже його трішки нащупав, почав відчувати на цей накал пристрасті, коли твоїх дітей можуть там з'їсти, вбити. Це дуже було важко саме для мене це все пройти. Адже так як в мене ще немає власних дітей, мені до цього було досить, скажімо так, непривично відноситись. Та попри таку серйозність постановки і її головних героїв, за настроєм ця історія більше оптимістична, кажуть виконавці. Адже в кінці родина воз'єднується і всі залишаються живі. Oh,
Станіслав Пивонос, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.